Сьогодні гості нашої студії Юлія Галицька, помічник начальника Подільського прикордонного загону, начальник прес-служби. Доброго дня. Доброго дня. Юлія, наших подільчан дуже часто цікавлять ті питання, які пов'язані безпосередньо з прикордонниками. Тож давайте сьогодні поговоримо на найактуальніші теми, котрі пов'язані з прикордонною службою. І перше, це розкажіть нам, будь ласка, про правила перебування в прикордонній смузі в межах Подільського та Роздільнянського районів. 7 грудня 2023 року відбулися зміни в законодавстві з прикордонних питань. А саме в дію вступила постанова Кабінету міністрів 1292, яка внесла зміни до постанови Кабінету міністрів 1147 про прикордонний режим. Саме вона і встановила спеціальний прикордонний режим. Тобто, з цього часу громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають, проживають, перебувають, проваджують роботи та пропускаються в прикордонну смугу лише за наявності відповідного дозволу, який видається органом Державної прикордонної служби України. Слід зазначити, прикордонною смугою є ділянка довжиною 5 кілометрів, яка безпосередньо прилягає до державного кордону. Наскільки я правильно розумію, то навіть ті мешканці нашого району, які проживають в прикордонній смузі, повинні отримувати дозвіл? Так, звісно, всі мешканці, хто проживають, перебувають, проваджують роботи та просто намагаються в'їхати в прикордонну смугу, мають мати відповідний дозвіл. То як же отримати дозвіл на перебування в прикордонній службі? З метою отримання дозволу на перебування, проживання, провадження робіт та пропуску в прикордонну смугу особа має право звернутися до відповідного органу Державної прикордонної служби України. В нашому випадку це Подільський прикордонний загін. Звернутися особа може трьома шляхами. Один із них – це поштовий зв'язок, надсилання електронного листа або звернутися особисто. Яка ж відповідальність наступає за порушення правил перебування в прикордонній смузі? У разі відсутності відповідного дозволу, що є порушенням однієї з вимог перебування в прикордонній смузі, особу буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та на посадових осіб від 100 до 150 неоподаткованих доходів громадян. Тобто особа, яка не має відповідного дозволу на право перебування у прикордонній смузі, отримає штраф. Чи можна перетнути кордон в межах Подільського та Роздільнянського району до Придністровського регіону Молдови? У зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації та введенням воєнного стану на території України постановою Кабінету міністрів 188-р з 28 лютого 2022 року пункти пропуску в межах Подільського та Роздільнянського районів тимчасово закриті, тому відповідні пропускні операції не здійснюються. Де ж можна перетнути кордон? Найближчі функціонуючі пункти пропуску діють на ділянках відповідальності Могилів-Подільського та Білгород-Дністровського прикордонних загонів з детальним переліком функціонуючих пунктів пропуску, які діють на цих ділянках відповідальності, можна ознайомитись на офіційному сайті Державної прикордонної служби України та обрати той, який підходить саме вам. Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую, з нами сьогодні була Юлія Галицька, помічник начальника Подільського прикордонного загону, начальник прес-служби. До побачення. До побачення.